Мені нещодавно довелося почути такий радянський чорний гумор. Я вже потім від знайомих дізнавався, що насправді він дуже популярний, але чогось до мене дійшов тільки буквально тиждень тому. Суть зводилася до наступного. Дітей запитували про найвищий будинок Тернополя. Дитина називала собі зразу щось саме високе. А відповідь зводилася до того, що найвищим будинком Тернополя є Коперніка-1, тому що з його підвалів видно Сибір. Чи чули ви про такий чорний радянський гумор? Чи був він нам? Ви не чули такого? Перший раз чую. Мене то вразило, я всяке чув, такого не чув. Ніколи не чув такого. Але який, наскільки тонко і страшно? Так, наскільки то, дійсно. Ну що, Боже мій, кого сиде світ, то там творилися, твори творилися, такі люди не могли їх ні відтворити на чимось, ні популяризувати їх. Не мали вони змоги. Вони вже пізніше на засланні, то вони вже там якось. Бо були різні наглядачі, то вони там творили. Ну а як ж? Творчі люди творили і там,